Вибух автомобіля серед ночі у Києві – це замах на працівника українських спецслужб. Про це повідомили у Генпрокуратурі. На відео, яке ви зараз бачите, невідомий підходить до машини і за кілька секунд лунає вибух. Після прибуття правоохоронців стало відомо, що чоловік намагався замінувати автомобіль, але вибухівка здетонувала. Зловмисник отримав тяжкі поранення і помер у лікарні, не прийшовши до тями. Власник авто не постраждав. На працівника якої спецслужби вчинено замах, правоохоронці не уточнюють. Нацполіція відкрила кримінальне провадження за статтями «замах на вбивство» і «незаконне поводження із боєприпасами». Процесуальне керівництво доручили військовій прокуратурі.